Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Тіло чоловіка, якого правоохоронці шукали впродовж 3 місяців, знайшли за 35 кілометрів від місця зникнення. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, 41-річний житель села Добрівляни працював на вахті залізничного мосту у Заліщиках. В ніч із 14 на 15 квітня під час несення служби чоловік зник. Про це правоохоронцям повідомив співробітник, який прийшов його замінити. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Вони оглянули територію. На мосту біля річки Дністер оперативники знайшли речі чоловіка. Одна із версій, яку відпрацьовували слідчі, чоловік впав у річку. Як повідомив Сергій Крета, тіло знайшли рибалки за 35 кілометрів від місця зникнення. При попередньому огляді тіла слідів насильницької смерті не виявлено. Наразі проводять судово-медичну експертизу. У Ланівцях поліціянти затримали правопорушників, які пошкодили міст на річці Буглівка, що на вулиці Тернопільській. Речник Нацполіції в області Сергій Крета повідомив, ними виявилися 2 жителі Полтавської області, які перебувають у Ланівцях на заробітках. У стані алкогольного сп'яніння вони зламали 24-метрові перила мосту. Щодо правопорушників склали адміністративні протоколи і встановлюють розмір збитків, які вони відшкодують. Ми зателефонували міському голові Лановець Роману Казновецькому та керівнику Лановецького автодору, щоб дізнатися, яка ситуація з ремонтом мосту. Були якісь, я так зрозумів, що хулігани вчиняли певні особи якісь хуліганські дії і взяли його, завалили. Там десь поліція працювала, десь зареєстрували, виклики були. От, і зараз збирається, що це за люди і на кого потім покласти відповідальність по ремонту. Ну, одна проблема є в тому, що цей міст не на балансі міської ради, і обслуговується служба автомобільних доріг. Відповідно, і ремонт проводити, напевно, що буде служба автомобільних доріг. Тобто, з нашої сторони, це обгорожено там червоними ленточками, щоб люди не йшли, не дай Боже, ніхто не травмувався. Далі, в співпраці будемо вирішувати питання, як то все полагодити. На завтрашній день плануємо ремонт моста, тобто поламаного перила. Будемо замовляти крана для того, щоб підняти дане перило. Поставити на закладні, вварити, провести ремонт. Також проведемо покраску даного перила. 24 метри. Сьогодні на дамбі Тернопільського ставу розпочали підготовчі роботи до ремонту асфальтного покриття протяжністю 530 метрів. За словами начальника міськвідділу технічного нагляду Олега Вітика, на виконання ремонтних робіт виділили 11,5 мільйонів гривень. Зазначу, торік через недофінансування асфальтне покриття на дамбі замінили лише частково. На завершення капітального ремонту дамби Тернопільського ставу по вулиці Руській з врахуванням верхнього шару по всій довжині дамби, це 530 метрів, необхідно 11,5 мільйонів. Це тут враховані також субвенції з державного бюджету. На даний час проводиться підготовка до огляду так званого польського шлюзу гідротехнічної споруди. Вибираємо шашку, робимо підхід до того, щоб глянути, які плити, в якому вони стані, вірніше. При огляді шлюзу визначимося, які роботи необхідно буде ще виконати. І тоді приступаємо повністю до зняття бруківки, вибирання дорожнього корита і влаштування дорожнього одягу по дамбі Тернопільського ставу. Залишилося влаштувати після зняття бордюрного каменю, влаштувати новий бордюрний камінь з двох сторін на тій ділянці до надставної церкви і влаштувати дорожній одяг з нанесенням асфальтобетонного покриття і системи водовідведення. Робота досить об'ємна, дуже багато земляних робіт, але згідно рішення виконавчого комітету, до 22 числа серпня маємо завершити ці роботи. Фестиваль швейцарського кіно відбудеться в обласній науковій бібліотеці 18 липня. Гостям заходу покажуть добірку кінострічок, які отримали нагороди на міжнародних фестивалях. Відкриє програму драма «Божественний порядок». Фільм розповідає про боротьбу швейцарських жінок за право
голосувати. Окрім того, на фестивалі будуть представлені 25 липня мелодрама «Сім днів» режисера Роланду Кола і 1 серпня мелодрама «Навколо Луїзи». Фільм розповість про співачку, яка переосмислює своє життя після зустрічі із батьком, з яким вона не бачилась багато років. Покази будуть безкоштовними, також під час фестивалю передбачені кава-брейк і фотозвіт від організаторів. Усі фільми демонструватимуть мовою оригіналу з українськими субтитрами. Кінопокази відбуватимуться за підтримки посольства Швейцарії в Україні. Благодійний велозаїзд відбудеться у Тернополі 22 липня. Участь у ньому можуть взяти усі охочі. Старт відбудеться на театральному майдані о 15-й годині. За вилучені кошти для випускників обласних дитячих будинків придбають речі першої необхідності. Зокрема, постіль, сковорідки, кухонні набори, праски тощо. Детальніше про це телефоном організатор велозаїзду Андрій Назаренко. Ми цим хочемо так якби привернути увагу до випускників інтернатних закладів, які виходять цього року з інтернатів. Їх ми маємо цього року 20 з 6 інтернатних закладів Тернопільської області. Для них ми хочемо, ми знаємо, так як ми вже 12 років працюємо з такою категорією дітей, випускників інтернатних закладів. Ми знаємо, що саме найбільша така проблема при випуску – це мати з собою такі елементарні речі, побутові речі. І вони поселяються в гуртожитки, вони не мають ні каструлі, ні сковорідки, ні ковдри, таке подушки. Тобто свого власного вони нічого не мають. Щороку проводиться така акція, збираємо завжди ці речі першої необхідності для випускників інтернатних закладів. І в цьому році виникла ініціатива поєднати, що не тільки просто ходити, як то кажуть, до спонсорів і казати «дайте», а поєднати корисне і доброчинне. Карту розробив, що ми по місту Тернополі, по парках, по озеру десь буквально двогодинний захід, півтора години проїдемося парками попри озеро, по місту, привернемо увагу тернополян, гостей міста до цієї проблеми. Можливо, хтось індивідуально надасть допомогу випускнику. Також будуть локації. Під час цих локацій будуть стояти наші скриньки, куди люди, які не долучилися до акції, зможуть, ходячи, гуляючи парками навколо озера, долучитися пожертвою і максимально долучити велоактивістів, проїхатися. Своє задоволення плюс долучитися до доброї. І на завершення про погоду. Короткочасні дощі, грози і зниження температури повітря прогнозують синоптики на Тернопільщині до кінця тижня. Детальніше про погодні умови телефоном розповість синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На завтрашній день очікується хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, вдень місцями сильні. Можливо, десь по області і прогримить. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області становитиме 11-16 градусів тепла. В день стовпчики термометра покажуть 18-23 градуси тепла. По місту Тернополю на ніч чекаємо 12-14 градусів, на день 19-21. 18 та 19 липня буде хмарно, часом дощі. В день 18 числа місцями сильні, подекуди грози. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17 градусів тепла. В день 18 липня 18-23 тепла. 19 липня 21-26, вище нуля. На 20 та 21 число вночі буде без істотних опадів, а от на день місцями проходитимуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів, в день підвищуватиметься до 22-27 вище нуля. І поки що у мене все. Більше вам розповість моя колега Ірина Терлюк о 17-й годині. Я ж прощаюся із вами і бажаю вдалого продовження дня. Побачимось.